це ЗСУ за шляхом запиту. Зразок я вам дам. Далі, якщо ви з'ясуєте, що орган місцевого самоврядування з назвою селищна рада створила сама себе без участі територіальної громади, вона повинна нести, ті особи, які це зробили, повинні нести кримінальну відповідальність. Далі, якщо вам необхідно створити таку селищну раду, ви на загальних зборах створюєте, спочатку засновуєте статут, а далі призначаєте розпорядчим актом на загальних зборах щодо створення такого органу місцевого самоврядування. І тоді, обираючи керівника, можна обирати або на загальні збори, або через вибори. Якщо ви на загальних зборах обираєте, ви надаєте йому певні повноваження, щоб він тільки керувався інтересами громади. Як тільки він, а це в статуті повинно бути прописано, не керується інтересами громади, він що повинен? Негайно бути звільнений. Отак от коротенько. А далі покроково я вам розкажу, як це робити. Перший крок – це запити зробити на цю особу, далі притягнути до відповідальності, далі накласти арешт на його майно і відшкодувати всі нанесені збитки, які він тут зробив. Отак в правовому полі. Так, важко буде, але іншого шляху немає. Отак зазначив законодавство. Пане Дмитро, можна як журналіст уже сюди третій раз їжу, знімаю матеріал. От, допустимо, тут виходить і коронавірус не лежать, в воду попадає, це, як то кажуть, бацила. І ще звезли землю з хімскладу, як то кажуть. І це все от попадає в річку Хотівчанку, по-моєму, по-історичному. Хотівка. І як би це максимально швидше от призупинити, тому що це через екологію, виходить, в кожну криницю ця бацила. Іде. От я, допустимо, як землевпорядник, трохи розумію. Я зрозумів. Да. Я бачу тут незаконне сміттєсвалище. Тобто, необхідно зробити запити. Ну, зробити необхідно, кому належить ця територіальна адміністративна одиниця. Ну, наверно, до громади якої. Робити, да, робити запит. Хто, коли, на підставі яких документів створив тут сміттєсвалище. Далі. Якщо такого документа немає, то це злочин. Проти територіальної громади цієї адміністративної громади. Значить, що складається заява про злочин. Після коли внесеться, відкривається провадження по кримінальному по відомості відносно кримінального правопорушення відносно незаконного сміттєсвалища, необхідно шляхом клопотання зробити запити щодо проведення експертиз. Які, що тут знаходяться, які бацили, які хімічні речовини, для того, щоб встановити нанесену шкоду природі на цій ділянці. І тоді вже притягати вже в рамках вже іншого кримінального провадження або об'єднати тих посадових осіб, які це вчиняли. А це вчиняв, я так розумію, безпосередньо голова селищної ради. Ваш голова селищної ради. Отак от коротенько. А далі чого починати, я вже сказав. Ну і покроково далі, як рухатись, я буду підказувати. Спасибі.